Ранок вдома триває, і нехай цей новий день буде спокійним та безпечним для всіх нас і всіх наших. До речі, Костя, про безпеку. Так. От чи є у тебе якась подвійна аутентифікація, чи, можливо, ти користуєшся спеціальним захистом для месенджерів та гаджетів? Ну, скажімо так, я дещо знаю, дещо вивчаю з цієї області, але я прекрасно розумію, що від кібератак або ж викрадення особистих даних не застрахований ніхто. Та розібратися з цим питанням потрібно, тому до нас сьогодні прийшли менеджерка проєкту «Цифрова екстрена підтримка громадського суспільства в Україні» Катерина Цибенко та експерт із цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна» Павло Білоусов. А поговоримо ми про безплатний інструмент підтримки українців із цифрової безпеки – нову онлайн-платформу «Надійно». Боже, які гості саме зараз? Піду зустрічати. Доброго ранку. Доброго. Будь ласка, проходьте. Доброго ранку. Сідайте. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Так. Дуже вдячні, що ви прийшли сьогодні для нас і будете нам розповідати, про що вкрай це важливу надійно тему. Таке і як ним користуватися. І перше моє запитання, якщо Отже. Можна, я задам, можна? Дякую. З якими цифровими загрозами українці почали стикатися саме під час війни? Та, доброго дня. Отже, перед тим, як запускати гарячу лінію «Надійно», ми провели дослідження. З якими загрозами стикаються українці під час війни? Загалом, які загрози більш характерні для різних аудиторій, для окупованих територій, для неокупованих? З якими стикаються активісти, люди, які допомагають армії, наприклад? І те, що до яких висновків ми прийшли під час цього дослідження, що люди стикаються зі зламами акаунтів, коли вони, наприклад, не користуються двофакторною автентифікацією, це дуже легко зламати акаунт. Коли люди не користуються антивірусами, вони заражаються різними програмами. Що таке двофакторна ідентифікація, чи як ви правильно сказали? Почнемо з азів. Ні, наприклад, я не знаю. Ну, я можу вам пояснити, дивіться, коли ми входимо в якийсь аккаунт, ми зазвичай вводимо пароль. Так. Якщо тільки один пароль, це вважається один фактор. Та? І щоб ускладнити взагалі можливість для шахраїв, зловмисників потрапляти в ваш аккаунт, да, додається другий фактор. Тобто це не другий пароль, тому що було б легко, да, вони там один пароль вкрав, другий так само. А другий – це те, що щось фізичне. Наприклад, сім-карта, на яку приходить смс-ка. Чи програма, яка встановлена суто на ваш смартфон і генерує коди. Тобто це два таких фактора, які, власне, і захищають. Один – те, що у вас в голові пароль, і те, що друге – це фізично. І так воно може бути три фактори, і вона називається вже багатофакторна, мультифакторна і так далі. Але, прикольно. Але двофакторна – це така традиційна штука, мінімальна, яка має бути в кожного, і вона доволі так непогано захищає і ускладнює шахраям взагалі можливість зламати. А ви сказали стосовно запитань, да, от які вам надходили, там, чи ви самі для себе їх генерували? Скільки було таких моментів, як ви сказали, на окупованій і вже підконтрольній території? Скільки було взагалі от у вас обсяг, який був цих запитань? Ми запустили її публічно, гарячу лінію, 8 листопада, тобто вона вже пропрацювала 4 дні, і в нас є певна кількість, не дуже репрезентативна, але все-таки певна статистика. І ми отримували питання, як і, наприклад, і що і від людей, які, наприклад, яких IP було російське, тобто, можливо, це люди з окупованих територій, тому що там, як ми знаємо, інтернет йде через російські сервери, і тому ми отримали такі запитання, і ми були раді на них відповісти, тому що наш сервіс якраз в тому числі ми фокусуємося на людей, які знаходяться на окупованих територіях. Там дуже складно їм загалом зайти в інтернет через ці проблеми, які там існують, але ми були раді цим людям допомогти. І якщо вони запитують там, який там VPN краще використовувати, ми раді це людям порадити. Як їм захистити свій телефон, коли, наприклад, їм треба буде проходити через блокпости, їхні
всі пристрої будуть обшукувати. Тому що коли людина переходить ці блокпости, тоді цифрова безпека, вона майже дорівнює фізичній безпеці. Тому що, ну, от, згідно нашого дослідження, коли, наприклад, російські окупанти бачили в людей в телефоні навіть дію, це для них вже було приводом для того, щоб затримати людину, катувати, там навіть до всього, до найгіршого. Тому дуже важливо, саме на окупованих територіях питання цифрової безпеки стає, ну, дуже важливим. Навіть це навіть в певному сенсі питання життя і смерті. В чому ще і як ще допомагає платформа «Надійно»? От людям зараз під час війни. На ця платформа, вона є собі таким інформаційним ресурсом, так, де зібрано достатньо багато порад на різні тематики цифрової безпеки. Про VPN, як захистити аккаунт, як захистити свій пристрій, як безпечно спілкуватися в месенджерах. І є, на крім цих статей, людина сама може зайти почитати поради, але якщо їй комфортніше поспілкуватися з оператором, є 10 операторів, які готові відповісти в чаті, в різних месенджерах, в сигналі, телеграмі та ватсапі. І також можна задати запит на форму, через форму на сайті. І людям там, якщо запит, наприклад, стосується конкретної ситуації, він там розмитий, наприклад, оператор запитує більше деталей і надає персоналізовану відповідь. А ви можете сказати ваш топ-5 чи топ-10, ну, таких от порад у цифровій безпеці для українців на підконтрольних нам території і які ще живуть в тимчасово окупованих територіях? Ну, їх насправді може бути трохи більше, але основні, які я точно би позначив. Да? Ну, по-перше, це двофакторна аутентифікація, ми згадали, захищає дуже круто. Це телефон, ноутбук, там всі аккаунти, які є. Та, ага. Тобто важливі там пошта, месенджери, файлові сховища і соцмережі, відповідно. Друга історія, якщо людина десь перетинати буде ці блокпости, кудись виїжджати і так далі, треба попіклуватися про резервні копії. Тобто, щоб їхні файли, да, людини були, наприклад, в хмарі, і тоді людина може не так хвилюватися, що, не знаю, там заберуть ноутбук, він там згорить, потрапить кудись там щось, не дай Бог, ракета чи щось таке. Да? Тобто, щоб її там фотографії, документи, все, що вона накопичувала, роботу і так далі, щоб вони були в хмарі. Хмару, відповідно, ну, майже неможливо, да, знищити. Третє, шифрування. Та? Треба теж шифрувати вміст своїх телефонів, ноутбуків і так далі. Тобто на той випадок, якщо людина поспішає, кинула свій ноутбук і до нього хтось дістався, да, то тоді ці файли людині, яка не створювала це шифрування, не зазначала цей ключ шифрування, та вона не зможе з цими даними нічого зробити. Шифрування – це що, спеціальне якесь там адбуком? Це звучить страшніше, ніж воно насправді є. От, в смартфонах, в ноутбуках це майже вбудована штука. Ну, тобто в смартфонах це точно вбудована, не всіх ноутбуках є, але можна це питання вирішити. Четверте. Я би казав, це VPN, та, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території. Тому що наша активність в інтернеті, наше спілкування і так далі, так далі, для окупантів це не те, що теоретично, а це така може бути ознака звернути увагу на того чи іншого громадянина. Наприклад, ти там постійно читаєш українські сайти, постійно щось там кудись скидаєш якісь дані і так далі. Вони цю активність... А як вони можуть це відслідкувати? Ну, вони можуть, є і обладнання, і програмне забезпечення. Навіть якщо через VPN? Ні. Я кажу, що якщо не застосовувати. І тут якраз так, дійсно, VPN захищає всю цю активність. Тобто видно просто, що ти сидиш в інтернеті, а що саме ти робиш там, не видно. Оператору, там, державним, псевдодержавним, нікому не видно. Прикольно. От. Ну і, скажімо, п'яте, да, використовувати нормальні месенджери для спілкування. Та? Це не має бути месенджери, які, не знаю, не зрозуміло, як вони працюють. Та? З їхнього походження, з недемократичних країн, м'яко кажучи. Та? Слухайте, ну, я думаю, що можемо назвати, да? Це зараз, мені здається, дуже популярні месенджери. Це Viber, Telegram, WhatsApp. Так. Ну, дивіться. Які Viber? Ну, ми можемо Viber згадати, але в контексті, що ним не користуватися. Не користуватися, да? Або користуватися для таких дуже побутових речей, запитати, яка погода, да, чи якої жирності молоко купити. Да? О, для таких речей, так. Ну, ми
знаємо про деякі вразливості, про походження, про те, як він побудований, і там не все надійно. Та? І відповідно, Viber – це така вимушена іноді історія, да, отримати сповіщення якесь, от, але говорити про щось важливе там точно не треба. Телеграм, ну, десь є теж межа, про що там можна. Ми все одно знаємо походження, ми все одно знаємо деякі співпраці про між росіянами і цим. Тобто вони самі це озвучують. Які деталі, що там саме відбувається, ми не знаємо, але в цифровій безпеці такий підхід, що якщо нам не доведено, що там все класно, ми вважаємо, що там все погано. Тобто WhatsApp тільки залишається? WhatsApp, Signal непоганий, месенджер. Ну, теж непоганий, він крутий. От, тому що WhatsApp... Я про нього нічого не чула. Я вперше від вас чую взагалі таке. Так, WhatsApp якраз працює на розробці від Signal. Тобто Signal – це такий, ну не скажу, що еталон, да, 100% захисту не існує, але це те, на що можна орієнтуватись. От, WhatsApp на це орієнтується, є месенджер Threema, тобто WhatsApp, скажімо так, для людей, яким простіше чи знайомий цей месенджер, да, може його використовувати. От, тому це отак. Дякую. Дякую вам за цікаву розмову. Я для себе дуже багато чого цікавого дізналася. Топ-5 ви щойно почули від наших експертів. Дякуємо за вашу роботу, за розробки. І, звичайно, віримо в наших ЗСУ та нашу перемогу. Ранок вдома. Тримаємо. Дякую.